Привіт, мої любі. Фейсбілдинг – це топ, гуаша – це топ. Не бійтеся себе торкатися, себе знати, робити масажі. Дивіться, сьогодні нам знадобиться цей волшебний гуаша. І я використовую сиворотку. Сподіваюся, що АЕСОП дивиться мій Патреон. Якщо ні, то нічого. Підтягуючи своє обличчя, ось такими рухами. Якби натягувати вверх свою шкіру. Як деревце, пам'ятаєте? Тут такий типу стовбур і віточки. От. Я по ним розминаю себе. Спокійно дихаю, насолоджуюся моментом. Пам'ятаєте, рух завжди має бути вверх. Вуаля! Це займає не так багато часу, але повірте, в сумі це подарує вам молодість і красу.